вечір. Настав час виходу в ефір випуску новин на телеканалі «Миколаїв». Огляд останніх подій пропонують вам наші журналісти. У студії працює Тетяна Філіпова. На початку програми коротко про головне. Виконавчий комітет Миколаївської міської ради прийняв рішення про підвищення тарифа на проїзд у міському електротранспорті. Тарифи на маршрутне таксі поки залишаються без змін. Транспорт почне потроху зупинятись, так як він стає. 50% рухомого транспорту вже стоїть. В обласному центрі відбувається демонтаж кіосків, які встановлені на вулицях міста незаконно. У Миколаєві проїзд у тролейбусах і трамваях з 11 червня становитиме 3 гривні. Таке рішення прийнято сьогодні на засіданні міськвиконкому. До початку засідання біля дверей збираються жителі Миколаєва, представники фірм-перевізників та активісти. Воліють взяти участь в обговоренні нових тарифів на проїзд у громадському транспорті. Тому що ми жителі цього міста, тому що нам не подобається повищення, ми вважаємо, що це неадекватна ціна. І хоч перші у порядку денному питання блоку опіки, присутні містяни пропонують почати засідання виконкому з тарифів. Міський голова дозволяє. Бо їм треба йти у справах, працювати, займатися активністями. Головною причиною підвищення тарифу на проїзд Олег Манушевич, начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій, називає заборгованість комунального підприємства «Миколаївелектротранс» за електроенергію та опалення. Частково ми вирішимо проблему. Скажемо так, ту дірку, яка на сьогоднішній день є у підприємства по заборгованості перед обленерго та по виплаті заробітної плати. Рішення прийнято. З 11 червня проїзд у тролейбусах та трамваях становитиме 3 гривні. Потім вирішували питання щодо підвищення вартості проїзду у маршрутних таксі. До 10 кілометрів, не вище 4 гривень, понад 10, не вище 5. В зв'язку з тим, що коефіцієнт підсадки пасажирів на міських автобусних маршрутах до мікрорайону Малокорениха, мікрорайону Велика Корениха та мікрорайону Матвіївка прирівнюється до приміських маршрутів, встановити з 11.06 тариф на перевезення одного платного пасажира та багажу автобусами, які здійснюють пасажирські перевезення в режимі руху маршрутного таксі та звичайних, до мікрорайону Матвіївка не вище 6, Велика Корениха не вище 6, до мікрорайону Мала Корениха не вище 7. Але члени міськвиконкому вирішили, що якість обслуговування не відповідає заявленій ціні, тож рішення не прийнято. Транспорт почне потроху зупинятись, так як він стає. 50% рухомого транспорту вже стоїть. Водії будуть залишати цей бізнес, тому що він не є прибутковим. Знову будемо подавати розрахунки, знову будемо приходити з розрахунками. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. По коментар стосовно непідвищення тарифів на маршрутний транспорт ми звернулися до експерта, голови громадської спілки інфраструктури Миколаївщини Едуарда Волошиновича. Якими можуть бути наслідки такого рішення виконкому? На жаль, ця ситуація вже не сьогоднішнього дня, і протягом останніх півтора року вона сама по собі відбувається. По практично всім маршрутам домовленості не виконуються. За однією простою причиною – немає рухомого складу. Йдуть автобуси. І якщо раніше, згідно угоди, на лінії має працювати 40 автобусів, зараз працює 18 чи 25 або 27. Сьогодні управління транспорту може розірвати договір з перевізником. Втім, повірте, черги з інших якихось 40 автобусів сюди не прийде. І ніхто з Херсона чи Одеси до нас у Миколаїв теж не приїде працювати по такому тарифу. А кількість транспорту зменшується щоденно. На жаль, і це не примха перевізника. Вони просто не можуть утримати водіїв, тому що їх треба чимось зацікавити. У Миколаївському апеляційному суді сьогодні розпочалося слухання апеляційної скарги щодо притягнення Олексія Казимирова до адміністративної відповідальності. На засідання заявник не з'явився, перебуває під домашнім арештом. Прибули два його захисники. Олексій Казиміров та його захисник Микола Трушніков не погоджуються з рішенням Заводського суду щодо накладення штрафу в розмірі 10 200 гривень та стягнення судових витрат на користь держави. Ми не погоджуємося з вказаною постановою, так як вважаємо і сподіваємось довести, що Казимиров Олексій Олексійович не керував транспортним засобом «Мерседес-Бенц» у вказаному в протоколі часі і місці. Уповноваженими патрульної поліції не надано належних доказів про скоєння Казимировим Олексієм Олексійовичем вказаного правопорушення.
Я хочу сказати на додачу одне. Я розумію, звичайно, що прізвище Казимиров. Ну, якщо б не було прізвища Казимиров, напевно б суд вчинив би згідно з законом. Я проте й буду просити шановний суд касаційної інстанції вчинити саме за законом. Нагадаємо, що 6 березня нинішнього року Олексія Казимірова було затримано за підозрою поліції, що Казиміров керував автівкою в стані наркотичного сп'яніння. Проходити медогляд затриманий відмовився. 18 травня 2018 року Заводським районним судом його було визнано винним у скоєнні адмінправопорушення і накладено штраф. Адвокат Микола Трушніков в апеляційній скарзі доводив судді, що докази і свідчення, надані поліцією, не доводять провину його підзахисного. Це були свідки Зацарицина і Дрондель. Це другий екіпаж патрульної поліції, які 6 березня знаходились у районі вулиці Московській і були викликані першим екіпажем, які зупинили машину «Мерседес-Бенц». Факт керування Казимировим Олексієм вказаним автомобілем вони підтвердити не можуть, так як вони цього не бачили. Адвокати заявили клопотання про перегляд судом, наданого у якості доказів оперативного відео поліції, де, за словами Миколи Трушнікова, чутно, як Олексій Казимиров заявляє про те, що був автівці пасажиром та не відмовлявся від проходження медогляду. Чому викликали другий екіпаж, нічого пояснити з цього приводу не зміг. Сказав, ось у мене є файли, я знімав і це є докази. Відео переглянули. Суддя цих слів не почула. Шановний суд, я так зрозуміла, ми подивились весь запис. В суді першої інстанції запис був дещо іншим. Там було в машині відео, коли він говорив, що не був за кермом. Суддя Жанна Яворська вирішила, окрім дослідження відеодоказів, опитати ще й свідків. Для повного всебічного розгляду даної справи суд ухвалив викликати депутатів в якості свідків Назаренка, Герасимовича і Маркумяна. Безпосередньо особа, яка присутня була в той день. І, я так розумію, патрульні поліцейські – це перші, які приїхали. У судовому засіданні оголошена перерва до 13 червня. За цей час повинні знайти свідків, яких і опитає суд. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області сьогодні, 8 червня, провели пошукові роботи на воді в мікрорайоні Намив в Миколаєві. О 14:33 за екстреним номером 101 від очевидців надійшло повідомлення про те, що молодий чоловік стрибнув з пірсу у Дніпробузький лиман, два рази винирнув та зник під водою. На місце прибули співробітники аварійного рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацію України в Миколаївській області. На моторному човні, залучивши водолазну групу, тіло потонулого без ознак життя виявлено. Транспортоване на берег та передано медикам. Обставини події встановлять співробітники поліції. Навчання військового резерву триває на Миколаївщині. На полігоні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади батальйон територіальної оборони відпрацьовує вогневу підготовку, метання гранат та інші навички. Другий день навчань бійці 11-го стрілецького батальйону приступили до вогневої підготовки. На першій локації люди, які ніколи не тримали в руках зброї. Враження, стрілялося хорошо вперше, желання далі стріляти теж є, але не в зоні АТО. Стріляється, звісно, взагалі словами не передати, бажання є. Результат 7-9, 10 і 8. Вогневій підготовці на цих зборах приділяють особливу увагу. На цій локації бійці стріляють чергами, в кожного по 20 патронів. Перша мішень – це у нас йде грудна, друга – ростова і кулеметна.
На полігоні облаштували навчальне місце, де представлені різні типи ручних гранат, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України. Тут пояснюють їх будову та принцип дії, після чого бійці переходять до практики. Мають уразити три мішені ростові з окопа, так би мовити, ведуть бойові дії в оборонному бою і повинні попасти в наступаючу піхоту, влучити гранатою, щоб уразити живу силу противника. Граната! Граната! Ті, хто вже кидав гранату та відстрілявся, переходять до наступного тренувального місця. Тут бійці батальйону територіальної оборони вчаться розбирати та збирати автомат. Увага! Попереду в резервістів заняття з тактичної медицини, топографії та інших навичок військової справи. Збори триватимуть до 15 червня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на площі Соборній розпочалася виставка «Форум» про ефективність 2.0. Цей захист влаштовується вдруге. Нинішнього року вирішили розширити лекційну частину та організувати ще й конференцію. Усього на виставці представлять 38 стендів розробок, присвячених енергоефективності та альтернативній енергетиці. Вони будуть презентувати чотири основних блоки. Блок перший – це опалення, другий – це світодіодне освітлення, третій – це утеплення фасаду, четвертий – це вікна. Є ще додатковий блок, але він такий більш креативний, він називається «Інновації». Там будуть всі проривні, так скажемо, рішення, які тільки з'являються на ринку енергоефективних рішень та матеріалів. Олександр Олійников презентує теплові пункти. Що робить цей тепловий пункт? Що робить цей тепловий пункт? Він автоматично регулює. Призакривається засувка, автоматично зменшується подача тепла. Іде підміст зі зворотньої сторони, і завдяки цьому відбувається економія. У Миколаєві, відповідно до наших розрахунків, ми вже 3 роки працюємо зі встановленням теплових пунктів. Економія становить, максимум 32%. Максимальне це там, по-моєму, 32%. Виставка «Форум» триватиме до 10 червня. Усі стенди знаходяться у вільному доступі «Просто неба». Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Це вся інформація, яку ми зібрали на цю хвилину. Наші журналісти готують нові сюжети, які ми незабаром запропонуємо до вашої уваги. Побачимось в ефірі. На все добре.